Слава Україні! Розпочалась 409-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби противник завдав два ракетних та 35 авіаційних ударів, здійснив понад 40 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Імовірність завдання подальших ракетних та авіаційних ударів і надалі залишається високою по всій території України. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на введення наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках за минулу добу, завдяки мужності кожного воїна було відбито понад 60 атак противника на зазначених напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формувань наступальних угруповань противника не виявлено. Ворог і надалі зберігає військову присутність у прикордонних з Україною, районах Курської та Білгорської областей. У прикордонних районах Курської області противник продовжує інженерне обладнання місцевості. Протягом минулої доби противник здійснив обстріли населених пунктів: Леонівка, Грем'яч, Чернігівської області, Нововасилівка, Середнабуда, Заруцьке, Сумської області, а також Гур'їв, Козачок, Лук'янці, Верхня Писарівка, Графське, Зибене. Караїчне, Потихонове, Амбарне, Бологівка, Красне Перше та Новомолинськ на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали населені пункти: Тополі, Фиголівка, Дворічна, Западне, Крохмальне, Гусинка, Кіндрашівка, Харківської області та Новоселівське, Луганської. На Лиманському напрямку минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії південніше Кремінної, а також в районах Серебрянського лісництва. Та Верхньокам'янського. Артилерійських обстрілів зазнали Новоселівське, Макіївка, Невське, Кузьмине, Діброва, Білогорівка Луганської області та Торське, Зарічне, Спірне, Берестове Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії, намагається взяти під повний контроль місто Бахмут. Тривають жорстокі бої. Протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі східніше Богданівки та Іванівського. Підрозділи Сил оборони відбили близько 20 атак противника на зазначеній ділянці фронту. Від ворожих обстрілів постраждали понад 25 населених пунктів, що знаходяться у районі бойового зіткнення. Серед них Васюківка. Міньківка, Бахмут, Богданівка, Іванівське, Часів'яр, Новомаркове, Ступочки, Шуми, Торецьк та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в районах Новокалинового, Сєвєрного, Первомайського, Мар'їнки та Побєди Донецької області. Успіху не мав. Найзапекліші бої на зазначеній ділянці фронту тривають за Мар'їнку, де було відбито понад 15 ворожих атак. В той же час ворожих обстрілів зазнали Новобахмутівка, Авдіївка, Сєверне, Водяне, Первомайське, Карлівка, Георгіївка, Мар'їнка, Побєда та Парасковіївка Донецької області. На Жахтарському напрямку протягом доби ворог наступальних дій не проводив. Здійснив обстріли населених пунктів: Новомихайлівка, Вугледар, Причистівка, Керменчик, Новомайорськ, Золотанива, Шахтарське та Велика Новосілка Донецької області. На запорізькому та херсонському напрямках противник продовжує нарощувати у фортифікаційному відношенні оборонні рубежі та позиції. Здійснив обстріли понад 40 населених пунктів. Серед них Малинівка, Малатокмачка, Новоданилівка, Оріхів, Новопавлівка, Запорізької області, Качкарівка, Зміївка, Інженерна та Зеленівка Херсонської області, а також Херсон. На тимчасово зайнятих територіях Запорізької та Херсонської областей російські окупанти активізували підготовку з евакуації місцевого населення на тимчасово окуповані території Автономної Республіки Крим. Зокрема, в Мелітополі та Скадовську ворог організовував опитування місцевого населення щодо можливої евакуації. В ході опитування перевіряється наявність російського паспорта, прописки та рівень освіти. Відзначається періодичний виїзд автобусів з бажаючими евакуюватися. Окупанти поширюють інформацію, що з кінця квітня розпочнеться примусова евакуація цивільного населення. Авіація Сил оборони України за добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Крім того, наші захисники поблизу Мар'їнки знищили російський штурмовик Су 25 Також ворог втратив сім БПЛА, з них 3. Типу Орлан, три ланцет та один Мерлін. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління, два райони зосередження живої сили та знищили склад боєприпасів ворога. Загалом наші воїни ліквідували 570 російських окупантів, знищили три танки, чотири бойових броньованих машин та п'ять артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив один засіб ППО, один літак, сім БПЛА оперативно-тактичного рівня. Та 12 автомобілів. Вірте у збройні сили України! Ми переможемо! Слава Україні!